Поліція Дніпропетровщини перейшла на посилений режим роботи. Правоохоронцям вже надали вказівки про заходи безпеки в умовах карантинних обмежень. Про це повідомив під час відеоселекторної наради голова Нацполіції Ігор Клименко. Надзвичайний режим для поліціянтів почав діяти вже 17 березня. Обласний ситуаційний центр також перевели на посилений варіант несення служби. У разі появи та збільшення кількості інфікованого населення в регіоні буде також прийнято рішення про збільшення кількості патрулів. Крім цього, поліція почне вживати заходи для протидії нелегальній торгівлі лікарськими засобами. За словами Ігоря Клименка, поліція Дніпропетровської області готова до забезпечення громадської безпеки та реагування на недотримання карантину. Правоохоронці, зокрема, займатимуться превентивною роботою, а в разі виявлення порушень діятимуть відповідно до законодавства.